Пес породи італійський вовк – справжній нащадок дикого звіра. Він поєднав в собі найкращі якості своїх предків – неймовірно тонкий нюх, силу і спритність від вовка, а розум і відданість від німецької вівчарки. Саме цю породу використовують під час проведення рятувальних робіт після сходження лавин або землетрусів. Італійські вовчі собаки набагато краще німецьких вівчарок вміють відшукувати постраждалих під снігом, завалами, уламками зруйнованих будівель. Знаходити в лісі заблукалих людей і поранених тварин. Вони енергійні, міцні, витривалі. Їм потрібно багато руху, щоб триматися у формі. Італійські вовчі пси не бояться холоду і несприятливих погодних умов. Володіють сильним і незалежним характером. Слухаються тільки того, кого поважає, і чинить так, як вважає правильним. До незнайомців ставляться з недовірою. Однак для господаря стають справжнім другом і при необхідності будуть захищати родину, в якій живуть не на життя, а на смерть.